3 квітня у конференц-залі міського методичного центру відбулося відкриття 20-ї педагогічної виставки «Освіта Славутича-2019». Організатори виставки – Управління освіти і науки Славутицької міської ради, міський методичний центр Управління освіти і науки Славутицької міської ради та заклади освіти міста Славутич. З 1999 року виставка є щорічною. За 20 років свого існування на ній було представлено 2123 експонати, а у 2014 році виставка почала працювати за оновленим положенням. Виставка презентує громадськості досягнення системи освіти міста, творчі здобутки педагогічних колективів, досвід інноваційної модернізації усіх ланок освіти, міжнародної співпраці. Виставка буде цікавою як для широкої громадськості, так і для учнів 9-11 класів, а також їх батьків. Найактивніші автори виставкових робіт отримали подяки від Управління освіти і науки Славутицької міської ради Київської області за пропагування творчих здобутків, популяризацію перспективних педагогічних ідей і технологій на щорічній міській педагогічній виставці «Освіта Славутича за 20 років її проведення». Ці беруть участь 15 навчальних закладів та установ міста. В рамках її роботи відбудуться презентації та майстер-класи з обговорення представлених експонатів, обміну кращими практиками роботи учасників виставки. Відвідувачі мали змогу переглянути експонати виставки «Освіта Славутича-2019», виставку малюнків «Чарівний дивосвіт лікарських рослин», долучитися до благодійної акції «Від серця до серця» на підтримку Славутицького притулку для бездомних тварин, зробити світлини у тематичній фотозоні виставці «Освіта Славутича 20 років». Однією з новинок ювілейної виставки була робота живої бібліотеки. До уваги гостей було презентовано ексклюзивні, змістовні та цікаві нові надходження живих книжок. Віконечко джерельця, про що це і для кого, автор Тетяна Кириленко. Angry Birds, відомий і невідомий, автор Олена Якушева. Відгадай загадку, покажи відгадку, автор Тетяна Пінчук. Сподівання та проблеми радянського вчителя кінця 80-х початку 90-х років 20-го століття. Автор Алла Савицька. Партнерство в педагогіці «Яке воно?» Автор Галина Мех. Спілкування живими книгами було цікавим та змістовним. Міський методичний центр запрошує на виставку усіх бажаючих. Вона працюватиме з 3 квітня по 1 червня з 10:00 до 17:00. Щоденно, крім суботи, неділі, з перервою з 13:00 до 14:00 у конференц-залі міського методичного центру. Адреса: Бакінський квартал, будинок 15. Дякуємо всім педагогам закладів освіти міста, що долучалися до участі у виставці протягом всього періоду її функціонування.